Під час святкування Дня Незалежності перш за все потрібно віддати шану людям, які стали символом боротьби за незалежну українську державу, вважає народний депутат України Володимир Купчак, який напередодні свята зустрівся з ветеранами національно-визвольних змагань. Свідками зустрічі були наші кореспонденти. Напередодні 22-ї річниці з нагоди Дня Незалежності представники народного депутата Володимира Купчака привітали ветеранів УПА із знаковою датою. Один із найстаріших членів ОУН Ілля Сливінський отримав подарунок від народного депутата – портрет Степана Бандери та почесну грамоту. Але я хочу наголосити, що вітати з Днем Незалежності передусім треба тих людей, які є символом цієї незалежності. Я хочу сказати, що пан народний депутат Володимир Купчак, незважаючи на те, скільки бруду на нього вилили, він робить добру українську справу, він поміг видати книжку, присвячену якраз зараз до Дня Незалежності, п'єсу про Бандеру, про Лінкавського. Він посприяв, щоб був намальований цей гарний, унікальний портрет героя України Степана Бандери. Незважаючи на поважний вік, Ілля Юрійович продовжує брати активну участь у житті громади, виховуючи молоде покоління у національно-патріотичному дусі. Я дуже дякую цій делегації, яка до нас прибула. Я дуже вдячний, у такій кількості могло бути і більше, але, може, там не помістилося у почерку. Ну і що ще таке, так? Мені 87-й рік зараз. Я радий тому, що я дожив до цього дня. І я радий тому, кожна людина повинна щось зробити для села, повинна для села, для людей повинна зробити. І я щось таке зробив. Урочистості завершилися покладанням вінків до пам'ятників Степану Бандері та Степану Лінкавському.